моменту розпочатку війни всередині щось таке пробудилось, і ти готовий працювати як робот. Тобто десь не поїсти, десь не відпочити, не поспати. Ти от поки є сили, ти робиш роботу. Молода тендітна українка. Одна з тих, хто мав би радіти 8 березня. Але зараз старша медична сестра операційного блоку 5-ї міської лікарні Ольга Сметана думками на фронті разом із захисниками. З початком війни дівчина працює у посиленому режимі. Як і колеги, вона сортує речі, котрі жителі міста приносять до лікарні. І, звичайно ж, слідкує за тим, аби необхідні для термінової операції матеріали були на місці та в належному стані. Ну, скажімо так, саме це приміщення, кімната для дезінфекції, вона слугує для того, щоб медична сестра обробила в три етапи медичний інструментарій. Тобто для того, щоб операція будь-яка пройшла успішно і якісно, потрібна якісна стерилізація, якісна обробка інструменту. Тому в цьому приміщенні медичні сестри роблять дезінфекцію, передстерилізаційне очищення, постановку азопірамової проби на залишки прихованої крові на інструментах. І далі готують всі інструменти, в певному порядку їх складають і готують до стерилізації. А це стерилізаційна, де обробляють інструменти. Як це робиться? На кожну полицю викладається інструмент. При певному режимі 134 градуси, 2,2 атмосфери, він стерилізується паром під тиском. Перед операцією сама сестра має продезінфікувати руки. Далі одягає рукавички, халат і можна заходити до безпосередньо операційної. На цей стіл викладаються усі інструменти, необхідні для операції. Нині у стінах лікарні лікуватимуть і поранених військових. Пані Ольга завжди знаходиться на бойовому посту і готова надати допомогу кожному пацієнту. Отже, як бачимо, для допомоги нашим військовим, у разі чого, є всі необхідні обладнання. Але головне – є бойова готовність допомагати наших чарівних україночок. Хотілося б почути меседж пані Ольги. Що ви хочете побажати нашим захисникам? По-перше, я хочу сказати, що я, і, мабуть, не тільки я, кожен українець зараз дуже пишаємося нашими захисниками, як ніколи раніше. Ви такі справжні герої, ви такі молодці. Ми спимо спокійно, тому що знаємо, що ви бороните зараз нашу державу. І бажаю вам здоров'я, сил, натхнення, енергії, нескінченних ресурсів і, звичайно ж, перемоги, до якої ми разом всі йдемо. Свято 8 березня цьогоріч стало унікальним для України. Пані Ольга, як і тисячі українок та українців, має до святкової дати єдине бажання – перемога та мирне небо над головою.